День щитоподібної залози в усьому світі відзначають сьогодні, 25 травня. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, патологія цього органу є другою за поширеністю серед ендокринних захворювань. Його злагоджена робота неможлива без достатньої кількості йоду в організмі. На Закарпатті із цим проблеми, кажуть лікарі. Закарпатська область входить в п'ятірку областей, які найбільше потерпають від йоддефіцитних захворювань. Йоддефіцитні захворювання розвиваються в тих областях, де вміст йоду в ґрунті, в продуктах, харчуваннях і воді найменший. І на цьому тлі, на цьому фоні розвиваються найчастіше такі захворювання, як дифузний ендемічний зоб, вузловий зоб, аутоімунні захворювання щитовидної залози та в тому числі і рак щитовидної залози може бути. Гормони, які виробляє щитоподібна залоза, необхідні для нормального функціонування більшості органів та систем організму. У випадках, коли їх недостатньо чи навпаки забагато, розвиваються гіпотиреоз чи гіпертиреоз відповідно. Є захворювання, які підвищують функцію щитовидної залози, а це проявляється у вигляді гіперфункції серцево-судинної системи, нервової системи. І якщо у нас у пацієнта є підвищений вміст гормонів щитовидної залози, це буде проявлятися і серцебиттям, тахікардією, нервозністю, тремором, похуданням, збільшенням самої щитовидної залози, відчуттям дискомфорту в шиї. Зниження функції щитовидної залози проявляється навпаки набором маси тіла, сухістю шкіри, наявністю набряків, відчуттям сповільненості рухів, погіршення пам'яті. Захворювання щитоподібної залози можуть бути вродженими і набутими. Вони трапляються в усіх, незалежно від віку чи статі. Щоправда, проблеми із гормонами цього органу у жінок виникають в 10 разів частіше, ніж у чоловіків, інформує Центр громадського здоров'я МОЗ України. Лікарі радять звертати увагу на профілактику недугів та вживати продукти, що містять йод. Зокрема, морепродукти, фрукти, овочі, яйця. А замість звичайної солі краянам радять використовувати йодовану.